Москва-Сіті і лише трохи вище, на 21-му поверсі, повибивало вікна, а уламки БПЛА порозкидало по території кварталу. Пропагандистські канали повідомляють, що там знаходиться Міністерство економічного розвитку Російської Федерації. Як повідомляє мер російської столиці Сергій Собянін, кілька безпілотників збили засоби ППО ще на підльоті до Москви, і один врешті не догледіли. А от дехто з московитів заявляє, що дронів було два. Второй влетел. Второй. Еще один. Вот это да. Вот. Только сейчас, над нами. І влада міста каже, що постраждалих немає, а на місці працюють екстрені служби. Нагадаю, що вежу Москва-Сіті дрони атакували ще в ніч проти 30 липня. Там знаходяться три російські міністерства – цифрового розвитку, Мінекономрозвитку та Мінпромторг.